У зв'язку з виходом циклону з Румунії, переміщенням його на Молдову та на центральні райони України. Тому погода на Тернопільщині буде дещо складною, очікується сніг, подекуди сильний сніг, слабкі хуртовини, північно-східний поривчастий вітер, і на дорогах утворюватимуться подекуди снігові замети. Температурні показники вночі будуть від 5 до 10 градусів морозу, денні будуть близькими до 4-5 градусів морозу. Подібною погода буде впродовж наступного тижня, каже Оксана Софінська. Нічні температури з 20 січня при проясненнях можуть знижуватися до мінус 15. Січень український гідрометцентр прогнозував, що він буде дещо холодніший, ніж норма. І тому, скажімо, останні дні ми спостерігаємо таку достатньо теплу погоду. Середньодобові температури вищі від кліматичної норми. Тому, звичайно, якщо слідувати прогнозу українського гідрометцентру, то всі морози, ще ми будемо відчувати всі морози будь попереду. Народні ж прикмети кажуть, якщо 19 січня ясно і холодно, то літо буде посушливе. Якщо ж погода похмура – до рясного врожаю.